Минулого тижня у Слов'янську сталося 6 пожеж. Рятувальники констатують, саме з настанням холодів кількість надзвичайних ситуацій зростає. Про це свідчить і статистика по Донецькій області. З початку листопада вже загинули 5 мешканців Донеччини. Перший випадок відбувся в Сніжному, там погибло три чоловіка, це три жінки, із-за порушення правил пожежної безпеки при експлуатації пічного отоплення. В Дзержинську дитина погиб. И в село Дачное Мариинского района женщина 95 лет использовала электронагревательный прибор кустарного производства. Основна причина виникнення пожеж у житлових приміщеннях – необережне поводження з вогнем. А з настанням холодної погоди до цього додаються несправні електричні обігрівачі та вугільні печі, які не підготували до роботи належним чином. При використанні пічного отоплення просьба провести ревізію этого дымоходов и вентканалов. При использовании электронагревательных приборов обращайте внимание особенности на вилки, розетки, чтобы были в исправном состоянии. Не перегружайте электрическую сеть. Загалом у Слов'янську та Слов'янському районі цього року сталося 391 пожежа, у яких загинули 10 людей. На Донеччині ж вогонь забрав життя 291 особи.